Друзі, сьогодні в нас прям якесь свято. Так склалися обставини, що в мене є можливість зробити третій етер за сьогоднішній день. Два я зробив на своєму, я його називаю, більш приватному американському аккаунті. Цей етер я хочу зробити вже свого головного українського аккаунту. І що під час цього етеру, про що я хочу з вами поспілкуватися? Я хочу поспілкуватися про те, що, може, у деяких людей починається, у когось почалося, у когось продовжується якесь розочарування. Нещодавно розмовляв з однією людиною, каже, ну і які результати там першого конгресу, де у нас результати, де у нас результати. Результати, вони є. Звісно, що ці результати не будуть такі, як в дитячих мріях. Дитячі мрії були такі. Давайте я вам розкажу про дитячі мрії. Всіх вітаю. Радий, що у вас є можливість долучитися. У вас вже пізній час. Ну, сподіваюсь, що цей час ми витратимо не дарма. Які дитячі мрії? Я поїду на конгрес. Ми там за щось проголосуємо. Потім знайдуться гарячі хлопці, які швидко там когось прищучать, когось там десь прижмуть, да? І почнуться швидкі реальні зміни в країні, і ми станемо такою могутньою організацією за цього. А тому, що я участвував в конгресі, то мені вже забезпечено якесь місце в організації таке поважне і тепленьке. І таким чином ми поступово прийдемо до влади і будемо все робити так, як ми це бачимо. Ні, друзі і дівчата, так воно не відбудеться. Але результати деякі є. Є результат того, що нас спіткала та сама біда, через яку проходять багато організацій українських, проходили. Да? Це коли, по-перше, є проблема, по-друге, коли у людей є неадекватне сприйняття цієї проблеми. На прикладі, знову, да, в цьому сумному прикладі Івана Бубенчика. Виникла проблема, що людини надали кредит довіри, який людина, ну, на мою суб'єктивну думку, наприклад, не заслуговує. Це проблема, яку можна вирішити. Цю проблему можна вирішити цивілізовано. Да? Цю проблему повинна отримати розголос в організації, розголос в публічній площині обов'язково, якщо ви є чесними людьми, правильно? Якщо ви є чесними людьми, ви нічого не ховаєте, не ховаєтесь там за якусь, там, я не знаю, завісу у приміщенні Верховної Ради, і там не вирішуєте якісь питання, а ви вирішуєте все відкрито. І ця платформа, ця проблема повинна була бути вирішена просто цивілізованим засобом. Що ж сталося? І чому це сталося? Це сталося тому, що на конгрес потрапили представники, абсолютно різні представники українського суспільства. І той, хто потім казав, ой, яким чином там потрапили туди такі люди, тому що ці люди є представниками українського суспільства, яке це українське суспільство є дуже далеко від якогось ідеального еталону. Чогось там, я не знаю, якогось там такого, що в книжках тільки можна прочитати. І, звісно, різні люди туди потрапили. Ці люди мають свої стереотипи, свій засіб мислення, да, свою там логіку або псевдологіку, купу якби позитива і купу недоліків. От і все. І коли виникла така проблема, як люди деякі відреагували? Вони відреагували, що той, хто думає не так, як думаємо ми, то це все. Це повинна бути війна, з ними треба боротися і перша відреагувала велика скандалістка Тетяна Дашкевич. Вона одразу ж почала робити групу, яку вона назвала «Конгресмени». Це все робилося для того, щоб доказати, що не тажба вирішує, а ми всі колективно вирішуємо. Правильно? Ну, в цьому якби є і позитив, і це якби правильно. Але сталося так, що в цю групу «Конгресмени» вона настільки не змогла навіть замаскувати своє, якби, правдиве обличчя,
або реальне обличчя, буде правильно сказати, да? Що вона почала прямо там, прямо додаючи перших людей і заінтриговуючи їх якимсь там, казати, що там конфлікт зараз між Ташбаєвим і Бубенчиком, і все. Звісно, людям, особливо українським, це дуже цікаво. Українець не може пройти повз якоїсь сенсаційної, да, новини. Но при цьому вона настільки забулася, що вона почала обговорення, кого приймати в цю групу, а кого ні. Тобто група під назвою конгресменів, приймалися люди далеко не всі, а тільки ті, які начебто проти Ташбаєва чи щось таке. Ну, як вона думала. От, і на що я хочу звернути увагу? Я не обговорюю там Тетяна Дашкевич погана чи хороша особа. Я впевнений в тому, що мені з нею дітей ніщо їх не хрестити. Розумієте, про що я? Я кажу про те, як люди реагують на звичайну просту проблему, які природньо вони виникають під час будь-якого будівництва, під час будь-якого розвитку будь-чого, починаючи з якоїсь будівної інфраструктури, да, коли люди будують, наприклад, будинок або багатоповерховий будинок, виникають якісь проблеми, да, якогось матеріалу не вистачає, або там помилку зробили архітектор, або ще що, правильно? І ці проблеми треба вирішувати. Ви уявляєте собі, коли люди будують багатоповерховий будинок, і виникла там помилка архітектора, чи якийсь матеріал постачання було замість обіцяної якості, неякісно його поставили, да? І ви уявіть собі, що бригади цих людей, які на будівництві, вони поділилися на два ворожих табора, і тепер за цією проблемою беруть і там цими відбійними молотками луплять одне одного по каськам. Ви собі можете таке уявити? Но саме таку поведінку продемонстрували люди, які, ну, вважають себе активістами, які вважають себе небайдужими, які вважають себе, ну, будівниками або архітекторами майбутнього, світлого, правдивого, чесного, правильного українського суспільства. Ну, з ким не поговориш, всі за чесне, правильне, справедливе українське суспільство. Правильно? Поговорте з будь-ким, будь-кого, спитайте, хто якби світиться, да, на політичній арені у вигляді навіть блогера, тобто поза мейнстрім мас-медіа українських, які є кишеньковими, прикупленими, да? З ким не поговориш, всі за світле майбутнє. Всі за справедливість, всі за чесність. Ну, при цьому ви бачите, який підхід до вирішення проблем. Тому в той момент мені особисто стало зрозуміло, що якщо люди будуть так реагувати на будь-яку проблему, яка є поточною проблемою, ну, зробили помилку, так. Дали за великий кредит довіри. Так, помилка, наскільки навіть суспільство, яке дало цей кредит довіри, я вважаю, а помилка людини, яка отримала цей кредит довіри, але його не втримала. Оце була, я вважаю, помилка дуже велика. От. Ну, добре, ну, відбуваються такі події. Треба їх спокійно, цивілізовано вирішувати і крокувати далі. Замість цього купа енергії. Про себе особисто можу сказати, що в мене була відпустка, перша і поки що остання, аж на 2 тижні. З цих 2 тижнів з сім'єю і відпочинку я провів 2 чи 3 дні. Все інше пішло на слухання, на організацію цих комітетів, на те, хто там що сказав, хто там що зараз викинув, хто там якийсь, навіть якусь сенситивну інформацію взяв і викинув, чи ще щось зробив, хто когось зрадив, хтось когось там карикатури на нього малював вчора, да, і обзивав, а сьогодні вони вже одне одному інтерв'ю дають, і вони вже, ну, друзі, бо їх об'єднала ненависть до Ташбаєва персонально. Розумієте? Купа енергії, купа часу на ніщо. Не те, що ніщо, а тотальний деструктив. З цих процесів сміялися навколишні спостерігачі, да? І СБУ, і МВС, і люди, які просто слідкують за подіями там на соціальних мережах, з цього всі сміялися, казали, ось вони там нагетьманилися, да? От ось вони ці, ось до чого ці конгреси приводять. Да? Те, що з цього поганого ми все ж таки зробили щось хороше, і ми зробили абсолютно прозорі слухання, абсолютно прозорий процес з'ясування істини, правди, абсолютно правильний процес обмеження навіть повноважень або за великих повноважень однієї людини, це вже я про себе кажу навіть на моєму прикладі, коли
Люди колективно ознайомилися з проблемою і робили своє рішення не за думку однієї людини або його, може, емоційного якогось виплеску чи ще щось, а вже більш конкретно ознайомившись з деталями, причому відкрито, абсолютно відкритому процесі, в якому, ну, як спостерігач міг приймати участь будь-хто, будь-абсолютно хто, будь-який глядач. От. І цим ми продемонстрували, яким чином повинен відбуватися менеджмент справжньої сучасної політичної організації. Багато людей, повторюю, цього навіть не зрозуміло. Настільки вони звикли до царів, до фараонів, до генеральних секретарів, до президентів, які з президентством нічого, ну, в тому сенсі, в який вкладали це американці, коли вони створювали першу посаду президента у світі, нічого якби загального не мають ці люди, да? От. І давайте тепер поговоримо про людей, які починають розказувати про те, що та я буду дивитися, як вони розваляться, та вони вже розвалилися, та вони так же, як РНС, там Саакашвілі, да нічого в них там не получиться. І починаєш питати цих людей, чому ви не в організації? Тому якщо ви бачите, що ця організація не може там, да, самотужки щось зробити, чому ви не в цій організації? Людина відповідає, в неї заготовлено декілька відповідей. Людина відповідає, що я не ташбаєвець, наприклад. Да? Ну, зачекайте. Українська національна армія – це є парамілітарна надпартійна структура. Чи не ви кричали весь цей час про об'єднання? Спитайте будь-кого. Спитайте будь-кого. Осташа, Гутмана, Малько, цю Балаклаву, хто там. Ну, це не означає, що ці люди якби ягоди з одного поля, зрозумійте мене правильно. Там інших всіх. Спитайте, про що постійно йде перша розмова? Про об'єднання. Вам запропонували механізм об'єднання. Вам запропонували, причому не індивідуальним рішенням. Була індивідуальна пропозиція від мене, так. Ну, хтось повинен бути автором якоїсь ідеї, то це нормально. Але це було прийнято, затверджено, проголосовано колективним органом. Колективним органом, в який міг потрапити будь-хто з вас, сьогоднішніх критиків, сьогоднішніх, хто там каже, та нічого не получиться, та це все. Будь-хто з вас був запрошений. Якщо ви не пов'язані з корупційними якимись схемами, якщо ви не є сепаром або співчуваючим сепаратизму в Україні, якщо ви не є прихильником руського міру, то ви були запрошені. Якщо ви там не опинилися, то це чия це помилка, чия це, ну, неправильна дія? Це ваша неправильна дія. Ви могли там бути і своєю присутністю, і своїм голосом, своїм українським громадянством, голосуючи паспортом своїм українським, ви могли впливати на рішення цього конгресу. Но рішення, повторюю, про створення української національної армії було прийнято одноголосно. Зовсім різними людьми, з абсолютно різним бекграундом. Деякі з них не могли навіть українською мовою спілкуватися нормально, бо вони були східних областей України. Деякі російську мову не хочуть чути і знати, і ніколи її не спілкувалися. Деякі з них прості люди з освітою в 10 класів. Деякі з них мали по 2-3 вищі освіти. Деякі більш відомі, деякі менш відомі. Але це все були представники різноманітного, повторюю, українського суспільства. І колективно вони прийняли рішення про створення парамілітарної, надпартійної організації під назвою Українська національна армія. Також деякі називають її Народна армія, що в цьому немає ніякої проблеми. Чи не ви кажете про те, що треба об'єднатися? Но при цьому багато з вас, критиків там, чи лідерів там, якихось інших громадських об'єднань, там, політичних рухів, при цьому ви не хочете від свого погляду, як треба правильно робити, не хочете посунутися ані на міліметр. А ось в чому вся проблема. Коли ви кажете,
що ви не хочете вступати в лаву, ви не хочете приєднуватися, ви з підозрою починаєте на це дивитися. І коли ви кажете при цьому я не довіряю Ташбаєву, то Ташбаєв вас не просить, щоб ви йому позичили все, що у вас є, і не обіцяє, що через тиждень він це поверне. Ташбаєв вас не просить зняти з себе одежу, ваші труси, винести все з хати. Машину в кого є, да? Меблі в кого є, в кого що є, дайте. Ташбаєв вам не каже, дайте мені це на тиждень заради якоїсь світлої ідеї, а через тиждень я вам це поверну. От тоді можна піднімати питання про довіру або недовіру Ташбаєву. Я б сам 10 разів подумав, перед тим, як самому собі давати в борг все, що в мене є. Розумієте? Тут справа не в Ташбаєві, а чи підтримуєте ви ідею об'єднання? І тут ви скажете, да, я підтримую ідею об'єднання. Добре, а чого ви не хочете тоді вступати в лави надпартійної, парамілітарної, всеукраїнської, глобальної, причому організації, яка просто на території України, вона називається Українська національна армія, поза територією України, це вже закордонні частини Української повстанської армії. Чому ви не хочете туди вступати? Довіра, недовіра Ташбаєву. Так, Ташбаєв приймає рішення деякі, якби індивідуально. Чи є цьому прецедент? Цьому є прецедент. Пояснюю чому. По-перше, коли треба приймати кадрові рішення проміж конгресами, це повинен робити або колективний орган, або одноособна людина, якийсь фюрер, да, провідник по-українськи, очільник, начальник, я не знаю. Головуючий, презентуючий, хто він там. Правильно? Це є, ну, ази менеджменту елементарно. Цю роль вона покладена на мене до наступного конгресу. Якщо в наступному конгресі і буде від мене особисто пропозиція обов'язково з цього приводу, якщо буде прийнято рішення обрати колективний орган менеджменту на міжконгресійний період. Зрозуміло, да? Тобто між конгресами треба приймати екзекутивні рішення. Я буду 2 роками за. Но на сьогоднішній день ці рішення я вимушений приймати, інакше, ну, справа зовсім зупиниться. Справа об'єднання українців навколо ідеї, навколо мети. Не те, що навіть ідеї, а навколо кінечної мети. В якусь більш-менш структуровану, організовану силу просто зупиниться. Який ще прецедент має Ташбаєв для того, щоб виносити свої рішення, які є, скажімо так, не одностайними, а особовими рішеннями, да, однієї окремої людини? Тому що, коли той же Ташбаєв намагався запровадити демократичність, наприклад, призначення командирів загонів, ну, вже не кажучи про легіони, українці за своїх недоліків, за того багажу, того лайна, яке в них навантажили більшовики через свою систему освіту, залякані батьки, які боялися все своє життя, давайте казати правду, суспільство навколо них, яке теж складається з дітей заляканих батьків і випускників інститутів брехні. Ці люди набрали дуже великий багаж цього лайна в вигляді стереотипів, заздрощів, злості, упередженості. Ви розумієте, про що я? Правильно? Ви, кожен з нас знає ці недоліки. В мене вони навіть ще залишилися, скільки років я над цим працюю. Це все було нам насаджено там, де ми народилися та виросли. І коли я запропонував ці демократичні вибори командирів, це не дало багато позитиву, дало більше негативу. Чому? Тому що українці знову знайшли собі привід для того, щоб поділитися на два смертельно ненавидячих одне одного табора. На прикладі Тернополя був обраний командир з 2 реальних претендентів. Другий кандидат, який не став цим командиром, в них абсолютно не було ніяких, якби, порозуміння, і навіть почалася
деструктивна абсолютно ситуація, коли почала виникати паралельна структура. Також палких патріотів, самовідданих людей, але паралельна структура. Паралельна, замість того, щоб це було одно єдине, відбулося, що головний ворог українського націоналізму – роздрібнення. І після цього експерименту, я думаю, що продовжувати його немає ніякого сенсу. Я знаю, що зараз в Третьому легіоні були настрої того, що будуть обирати командира наступного легіону чи ще щось. Друзі, з усією повагою, до людини, яка, ну, думала, що стане командиром, я тебе поважаю, я тебе пам'ятаю, ти дуже довго зі мною, я знаю це. Но призначено було того, кого я перевірив на справі, того, кого я після роздумів, після всіх якби зважувань за і проти, призначив. Я можу помилитися, призначивши когось, так. Но помилявся досить мало в порівнянні з тим, коли мені пропонували якусь кандидатуру, я з цим погоджувався, і потім це була помилка, і потім знову помилка, і знову помилка. І також, коли просто ми цей процес віддавали, скажімо так, на демократичну якусь обробку, демократичний процес, і тоді люди замість того, щоб цивілізовано, конструктивно вирішити питання, ділилися на два табори і починали між собою ворожнечу. Зрозуміло? Тому, якщо ви хочете об'єднатися в якоїсь організації, яка має будь-які шанси на перемогу, звісно, що в цій організації будуть якісь командири, менеджери, люди, які займають ключові позиції. Це абсолютно нормально. І це не повинно когось зупиняти від того, щоб вступати в таку організацію. Коли людина є очільником громадського об'єднання, або ВГО, да, як вони називають, всеукраїнське громадське об'єднання, і думає, от я зараз піду, долучусь до УНА, ну там же тим я буду. Буду рядовим, а тут я командир. То це у вас не Україна понад усе і не об'єднання понад усе. Не брешіть самі собі, по-перше. По-друге, такі організації, як УНА, від рядового до командира шлях досить короткий. Все залежить від вашої ініціативи, все залежить від вашого розуму, від вашої енергії, від вашої самовіддачі, а головне – від результату ваших зусиль. Якщо ви прикладаєте зусилля, і це видно, якщо ці зусилля приводять до результату, і це видно, я вам одразу кажу, що в рядових легіонерах ви довго не походите. Це однозначно. Бо це і є нормальний процес, і так і повинно бути. Інакше просто бути не може. Коли люди починають розказувати про те, що алгоритм, запропонований Ташбаєвим, прийнятий на першому національному українському конгресі, який розділяє багато людей, не є реальним. Співпрацівники СБУ можуть при співбесіді так званій з вами сказати, та це програма Ташбаєва, да, ми ознайомились. Це утопія. Ця утопія існує в Сполучених Штатах Америки. Ташбаєв, ну, багатьом людям просто не зрозуміло. Я не є Кулібіним, на відміну від багатьох з вас. Багато з вас пропонує те, про що ви не маєте жодної гадки. Ще раз повторюю. Для, особливо для любителів користування платформою Mumble. Багато з вас пропонує те, про що ви не маєте жодної гадки. Лише виключно в ваших фантазіях. Ташбаєв пропонує те, що він своїми очами бачив, як воно запроваджено, як воно працює, як при цьому почувають себе люди, які є частиною цього експерименту, і які наслідки запровадження саме таких дій, законів, алгоритмів і всього іншого. Я нічого не придумую. Чому я завжди кажу кулібінщина, да, з таким презирством? Бо я не є кулібіном. Я нічого не вигадую. Я тільки беру частинки того життєвого досвіду, який мені подарували, до речі, на халяву, більш успішні суспільства у світі, завдяки тому, що я німецьку мову вивчив за 9 місяців, англійську мову вивчив за 3 роки, да? Асимілювався,
питав, запитував. Я ніколи не буду просто стояти біля людини, яку я знаю, що знає більше за мене. Це всі мої друзі знають, моя сім'я, всі знають мою звичку. Тільки я біля людини, яка знає більше за мене, ця людина спокою від мене не отримає. Я буду його розпитувати про все. В будь-якій ситуації, в ситуації на роботі, в ситуації, коли ми десь відпочиваємо, ще десь. Ти суддя федеральний, я тебе заведу в куток і буду тебе допит справжній тобі зроблю. Ти в тому розбираєшся, я про те спитаю. Ти поліцейський, я про те тебе обов'язково спитаю. Зрозуміло? І коли люди починають розказувати, що ми не доєднуємося до УНА, тому що це все маячня, треба діяти не так, ці люди при цьому не здатні розказати, як правильно треба діяти. Наприклад, ви зараз знаєте, що цього Євгенія, білу балаклаву, СБУ затримало чи заарештувало, вже оголосило, що кремлівський проєкт і все таке. Причому цей кремлівський проєкт, якимсь чином поліція дивилася в іншу сторону, коли він за ворота зайшов, да, на територію монастиря. Ну, то така справа. І він казав, що треба йти там штурмувати, щось захоплювати. Він такі слова казав. Ну, він і справді, це не те, що не рішення. Він і справді не сказав конкретно, як це зробити. Бо слова «давайте всі зберемося на Михайлівській площі» для мене це не план дій. Це не план дій. Всі хто? Хто всі? Всі бажаючі? Бажаючих 5 людей. Далі що ми робимо з 5 людьми? Правильно? План дій це конкретний. Нам треба 40 тисяч людей. Я для прикладу кажу. Нам треба з цих 40 тисяч людей, щоб ці люди, оці люди були в оцепленні, да? Щоб ці люди йшли на штурм, да? А ці люди стояли в казанах кашу, куліш всім варили, да? А ці люди були на готові з бинтами, когось буде травма, поранення, да? Щоб одразу рятувати життя цим людям. Ось тут у нас повинні бути запарковані колеса, на яких ми людей відвеземо в шпиталі, там, в лікарні, ще щось, якщо треба, да? Тут у нас буде резерв знаходитися, тут у нас буде стратегічний резерв. Світити ми будемо в себе лише там третину наших сил, щоб ті космонавти, які стягнуться, розраховували, що їм треба впоратися там з 2 тисячами людей. А потім раз, за рогу ще 8 з'являється, і тоді починається справжній розклад. Да? Оце я розумію, як приклад це кажу. Це я розумію, це є план дій. Коли людина, незважаючи на те, які в неї там мета фінальна, да? Фінальна мета сучасна, могутня, незалежна Україна. Ну, коли вона каже, нам треба всім зібратися на тій площі, йти штурмувати і Надію Савченко витягувати такими діями, для мене це або дурень, або засланий. Одне з двох. Бо розумна людина таке не запропонує. Багато людей ті акції 15-го року, у результаті котрої мене МВС, співпрацівники, вивезли на територію райвідділка на Прорізній і там передали вже виконавцям з СБУ, які працюють з СБУ, і ті повезли мене в ліс, багато казали, ну, хто ж так робить революції? Ти бачиш, як чого ти добився, у тебе ти добре, що ти живий залишився, да? А ці люди навіть не розуміють, я ніякої революції не робив. І я знав, що зі мною може статися. Ну, моя совість мені сказала зробити саме так. І я, може, не зовсім там все розумно було, хоча я все проміркував дуже добре. Я не збирався якийсь майдан, заворушення якесь робити, якусь революцію, тому що я не знав ресурси, я не знав, скільки людей може бути. Я не знав якість цього людського матеріалу, я не знав абсолютно ніякої інформації з матеріального забезпечення такої події в мене ніякої не було. Тому я це не планував абсолютно. Я просто хотів зробити якусь резонансну акцію так в центрі Києва, щоб люди не засинали, щоб люди пам'ятали про Небесну Сотню не концертами, а серцем своїми діями. Я хотів людям показати, що вже рік президентства цього президента. А він є нехорошою людиною. Він якби не вартий вашої довіри йому. Ось що я хотів продемонструвати. Розумієте? І повертаючись до топіку розмови, люди, які кажуть, що алгоритм Першого національно-українського конгресу він недієвий, да?
Програма, яку там Ташбаєв викладає, вона є утопічна. Це кажуть офіцери СБУ, до речі, які самі в Америці ніколи не бували, хіба що там їх з собою візьмуть, там як ескорт, да, на 3 дні. От. І як живуть офіцери Центрального розвідувального управління або спеціальні агенти Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатах, в них гадки навіть немає ніякої. Но як вони виконують свої обов'язки, як в них все розбудовано, вони нічого про це не знають. От. Но при цьому вони заявляють, що те, що Ташбай викладає, як воно насправді є, це є утопія. Ну, добре. І люди, які кажуть, що це все неправильно, вони не пропонують нічого не те, що хоча б еквівалентно. Вони не пропонують нічого кращого. Або навпаки, можна сказати, не те, що щось краще за цей план, а вони не пропонують нічого, що навіть близько до нього підходить. Їх план, якщо їх всіх послухати, я може узагальнюю трошки, ну якщо ви і справді якось їх вислухаєте всіх окремо, і узагальнити це. Їх план в тому: вставай вся Україна, піднімемо всю Україну, вийдемо всі на площі, вийдемо всі на шляхи, перекриємо всі трамваї, автобуси, там, да, машини, щоб ніхто нікуди не їхав, і будемо вимагати, і ми їх змусимо. Це план 5-річних дітей. Це не Ісландія, або Японія, або Британія, або Сполучені Штати Америки, де політики мають якусь все ж таки порог болю, якщо можна це так сказати. Да? Що таке порог болю? Це коли ви торкаєтесь чогось теплого, але при цьому ви руку не відсмикуєте, бо ще не так боляче. Але коли ви торкаєтесь чогось дуже-дуже гарячого, то ваші нервові закінчення вже посилають найбільше сильний сигнал в головний мізк, і він перетинає цей порог болю, і ви вже відчуваєте справжню біль. І це призводить до реакції організму, да? І ваші м'язи скорочуються, і ви відсмикуєте руку. Так от, у політиків сучасних цей порог, він розвинутий дуже добре. У українців, я не кажу українських політиків, я кажу у українців, він відсутній взагалі. Корито то є корито. Як це можна взяти добровільно, навіть під тиском суспільної думки, відірватися і відштовхнутися від цього корита? Ми ці моменти бачили навіть в нашій організації, коли людям за те, що вони зганьбили честь організації своїми вчинками, було запропоновано самим добровільно заявити про те, що вони подають відставку. І вони цього не робили і тягнули до останнього моменту і збирали цілий табір прихильників, аби почати вже якусь міждуособну цю цей войнушку. Зрозуміло? Тому всі ці алгоритми революційних дій в Україні, в яких присутнє хоч одне слово змусити, примусити. Щось там вимагати, ще щось. Це є алгоритми дій 5-річних дітей. Багато з них вирісли в тіло дорослих тьоті та дяді, а тут залишилося все, ну, на 5-річному рівні. Цього нічого не буде. І хтось там нещодавно написав, що треба зібрати там всіх цих Гриценка, Смішка і цього Голосного, і хто там Садовий, і хто там. Тільки у нас не є більш-менш, начебто, краще, ніж там Юля і Петя, і всіх їх змусити взяти одного там кандидата, да, і всім кандидатам оголосити, щоб народ його підтримав. Ключове слово змусити. Ви хочете, щоб вони робили щось змушено. Змушено, якщо людину треба примусово щось заставляти робити, вона це робити не буде. Вона може там тимчасово або частково виконає те, що ви хочете, ну це буде під примусом. Тобто вона, ця людина, буде думати, як їй викрутитися з цієї ситуації, да? Як слизьким вужем вилізти з вашої там стиснутої долоні і зробити по-своєму. Це не є алгоритмом дії. Людина повинна йти туди, знаючи, що її очікує, да? Знаючи, що вона повинна зробити. І щоб у людини було бажання це зробити. В Сполучених Штатах Америки, зараз вивчаючи цей гарвардський курс того, як працює уряд, хоча я, ви знаєте, дуже добре знаю, як працює уряд, але
познанням якби ніколи немає межі, і можна завжди якби самовдосконалюватися і далі, і далі, і далі. В американському конгресі все побудовано на бажанні конгресмена залишитися ще на один строк. В американському конгресі, наприклад, немає обмеження, скільки строків ти можеш бути представником народу свого штату, тобто конгресмена. Те ж саме стосується сенаторів. Ну, в сенаторах трошки по-іншому. І там все будується не на ентузіазмі, не на тому, що о, ми тобі віримо, тому ти найкращий. О, ти боровся з системою, значить ти найкращий. Ой, ти понизила тарифи, значить ти найкраща. Ні. Цією маячнею там ніхто не займається. Там ніхто не займається на тому, що треба довіряти чи не треба довіряти. Там ніхто не займається маячнею, типу світлий будівник комунізму. Ой, давайте я перефразую. Світлий будівник світлого майбутнього України. Да? Теж за те, щоб усіх все забрати, всім все переділити, да? В суботи, на суботники ходити, да? На ентузіазмі. Ось волонтери поїдуть там солдат ціну чимось там забезпечать, да? Там от тут ми зберемося і це щось поремонтуємо. Да? Ні. Суспільство, яке є квітуче, функційне, на цьому нічого не базується. Це може базуватися тільки в розумі 5-річних дітей. Що на ентузіазмі щось можна зробити? Ні. Там вони все базуються на бажанні, простому людському бажанні людей бути при владі. Конгресмен хоче бути обраним через 2 роки знову. Тому він працює не 40 годин на тиждень, що є звичайним робочим тижнем. Тобто це 8 годин, 5 днів на тиждень. Він працює 60 днів на тиждень, це дуже-дуже багато він працює. Він працює як трак-драйвер. Бо коли в нього все закінчується в Вашингтоні, він сідає на літак, летить до себе в округ, і там приймає громадян, і там зустрічається з активістами, там він зустрічається з лідерами профспілок, підприємств, якихось громадських об'єднань. Чому? Тому що він хоче, щоб його було обрано на наступний строк. І тому це називається constituency, це, тобто, люди, які дали йому свої голоси, і він не просто виконує свої обов'язки в Вашингтоні, які він повинен виконувати, інакше буде що? Політичний скандал, і тоді що? Тоді треба подавати відставку, і тоді що? І твоя політична кар'єра похоронена. Ні. Йому треба ще думати про наступний строк. Якщо у американських, ну, тих, хто електорат, да, хто їх обирає, зараз дуже важливо, що відбувається в Україні, цей конгресмен або сенатор зосередить свою увагу на Україні. Якщо їх це не цікавить, то його увага від України поступово теж відійде. Все дуже просто. І це функційно, і це працює. Тому, коли люди починають мені розказувати про будь-який ентузіазм, я просто знаю, що це нічим не закінчиться. А піднімати людей на ентузіазм, який до цього піднімали вже 100 разів, і нічого не змінилося на найкраще, важко, а іноді просто неможливо. Тому апатія населення. Ви думаєте, цю апатію населення зробив Порошенко? Ви думаєте, цю апатію населення зробив Аваков? Викарбуйте на камінні мої слова. Народ України зробили апатичними так звані патріоти і націоналісти, які не мали жодної думки про те, що вони пропонували суспільству, які піднімали і піднімали цей народ кожного разу на пусто брехливий проект, який абсолютно є безнаслідковим, не несе ніяких наслідків, нічим на краще життя людей не змінює. Крапка. Ці аматори громадського руху або політичних процесів в Україні, саме вони це все загубили. А реакційні сили, вони завжди є. Завжди буде Порошенко. Ви не розумієте цього? Завжди буде Аваков. Завжди будуть космонавти. Завжди будуть продажні тітушки, працівники суду, працівники прокуратури. Завжди вони нікуди не дінуться. Їх можна прибрати лише тим, щоб перестати займатися пустопорожніми проектами.
пустопорожні проекти. Це давайте зберемося на Михайлівській площі і підемо на штурм Лук'янівського СІЗО, і ми цим визволимо Надю Савченко. Що далі? Зібралися, штурманули, визволили. Що далі? Надя Савченко є світоч військової стратегії та політичний геній світу? Ну, ви серйозно? Чи далі вже розуму не вистачає, щоб далі вже це бачити? Да, от ми до штурму ще щось соображаємо, а от після штурму ми вже нічого не соображаємо. Як після Майдану. Нікого не нагадує. Після Майдану ми вже не соображаємо, що не можна пускати до влади тих, хто навколо ходив корита. Ну, Яник їх тримав подалі. Ну, вони кружляли, да, вони намагалися, а тут така подія, а тут такий шанс. А сьогодні вони будуть розказувати про силове повалення влади, яке вони використовували, до речі, в 2014 році, щоб прийти до влади. Ну, тут у нас, ви ж знаєте, подвійні стандарти, це ж не проблема. І от такі люди розказують про те, що вони не збираються бути вуна. Ташбаєв взагалі якийсь там підірас, чи хто він, да? Він скотина, водить людей по кругу, він людям обіцяє, він там їм заплутає мізки, а от ми знаємо, як правильно. Ну, з вашим правильно, щось ніяк, ви ніякого результату досягти не можете. Ташбаєв своїм неправильно досягнув деякого результату. Цей результат скромний. Я не можу сказати, що в загальноукраїнському масштабі Ташбаєв всіх запалив, підняв, і от завтра Лук'яновське СІЗО, наша українська Бастілія, нарешті впаде. Ні, Ташбаєв цього сказати не може, але це і очікувалося. Чому? Тому що, як я повторив раніше, українське суспільство, воно дуже різноманітне, дуже. Воно не є монолітним. Нам треба в деякій частині, в частині політичної свідомості, розуму, в частині стати розумніше за наших ворогів, зробити його більш монолітним. Тоді у нас будуть умови, початкові, повторюю, умови для перемоги. Умов для перемоги зараз немає. Зараз можна підняти бунт, можна підпалити покришки, можуть полетіти коктейлі Молотова, ну хтось десь загашника достане там автомат чи гранатомет. Цього недостатньо. Цього достатньо може налякати. І ви налякаєте когось. Я погоджуюся з цим. Но отримати перемогу з цим неможливо. Бо якщо ваша армія, так звана, складається з людей, які прийшли туди на 2-3 дні, і при цьому дивляться, щоб таке урувати, що по праву належить їм, їх же грабували стільки років, то наслідки вашої революції, бунту, війни, чого завгодно, будуть ну, досить-досить теж скромні. І коренного цього зміни її не відбудеться. Для того, щоб вона відбулася, треба, щоб солдати вашої армії складалися з вишколених, підготовлених людей, які знають, що таке дисципліна. Що таке дисципліна в українському суспільстві? Ви мені не скажете? Я вам скажу. Це знати, коли закрити своє потякало нарешті. Це знати, коли закрити своє потякало і перестати потякати про те, як твій побратим гірше за тебе. Бо це нікого не цікавить. Дати самий найкращий. Далі що? Зрозуміло? Закрити своє потякало своїми дебільними порадами. Бо в тебе в резюме нічого нема. Гола срака і подвір'я розібране. Все. Но ти при цьому всіх вчиш, всім радиш, як правильно треба робити. Закрити своє потякало своєї критики. Тому що, щоб критикувати, треба мати на це право. Критикувати командира, наприклад, може тільки батьки дитини, яку цю командир загубив своєю некваліфікованістю. Тоді, так, я розумію таку критику. Таке сприймається. Все інше, це просто прояви того, що Всесвіт крутиться навколо вас. Ні, в нього є там, ну, в нашій галактиці, Чумацький шлях, є центр галактики, який сконцентрован навколо супермасивної чорної дири, якщо хто цього не знає. Навколо неї вже всі інші зіркові скоплення. А ми взагалі на узбіччі, взагалі на краю.
сонячна система. Зрозуміло? Тому, коли замість того, щоб приєднатися і щось робити, щоб не стояло там 2-3 людини на вулиці, не роздавали ці листівки, а щоб вас було справді багато, щоб відчувало вже суспільство ваш вплив, вашу масовість, для цього треба позбавитися оцих звичок. Для цього треба зрозуміти, що у вас п'ятирічний розум. І в цьому нема нічого фатального. В цьому абсолютно нема нічого фатального. Якщо у вас розум п'ятирічної дитини, ніколи не запізно зробити це розумом високорозвинутої людини, який, наприклад, 35 років. Я вибачаюсь. Hello. Yeah, what's up? Okay. So you got a 645, a 627, and a 579. Okay. So we want to keep, you know, trending in the right direction and getting that a little bit higher, and then, you know, of course, save as much as you can for down payment. And then if you wanted to drop off your taxes after they're done, if you've done your 18, then I can review them and kind of, you know, go over them and, you know, let you know the max of kind of where you're at, kind of a deal. Okay, that's not a problem at all, and I really appreciate your help, and I talk to you back when I finish with the tax return. Sounds good. I'm going to email you so you have all my info. I've got a russcash@gmail.com. Is that a good one? Yep. Okay. This is it. Good. All right, Russ. I'll talk to you later, okay? Have a good day. Thank you. Thank you, sir. Bye-bye. Я вибачаюсь, вимушений вирішувати особисті, як би, питання разом з громадськими. Ну, як получається? От. Хтось пише, чи я закликаю до бунту. Якщо ця людина підключилася, ну, не знаю, секунд 20 тому, то я пояснюю йому, що ні, я до бунту не закликаю. Якщо ж ця людина дивиться фактично з самого початку, то тоді я цій людині пропоную спробувати самовдосконалитися через те, щоб навчитися адекватно сприймати інформацію і не робити так зване вибіркове сприйняття, або є така дуже негативна якість у деяких гравців покер, чому дуже вдячні професійні гравці покер, це вибіркова пам'ять. Та ті люди, вони пам'ятають лише моменти, коли їм не повезло. Коли їм повезло, коли вони зробили якусь помилку, ну як ідіоти все одно виграли, вони цих моментів чомусь не пам'ятають. Ну їх дуже боляче ранить, коли вони зробили все правильно. А ця гра, покер, вона, чим вона прекрасна, це 60% шахмати і 40% просто підкинути монетку. Якщо ви так можете зрозуміти. Тобто знання там мають якийсь вплив. Но це все одно є гра, де від вдачі дуже багато чого залежить. І ці люди, вони дуже боляче реагують на будь-який програш, і цим самим вони доводять себе за картковим столом, маючи гроші свої перед собою, до полузубожіння, і в цьому ментальному стані, практично в стані трансу, розлюченості, він називається по-англійськи тилт, у стані тилту вони починають кидатися грошами вліво-вправо, кажучи, що що б я не робив, я все одно програю, ось так вам, ось вам так, ось вам так, і все програє. Чому? Тому що у цих людей неадекватне сприйняття інформації, неадекватна пам'ять, вибіркова. Тому, будь ласка, не вибирайте в моїх словах саме те, що ви хочете почути. Обирайте все і чуйте те, що я намагаюся вам сказати. Я вам повторюю особисто для вас і тих, хто, може, підключився трошки пізніше, що будь-який бунт озброєний на даному етапі України не змінить країну на найкраще. Чому? Тому що бунтівники дуже слабенько підготовлені морально, не духовно, що вони, в них духу вистачить, да, серця вистачить піти ризикувати своїм життям, а морально в сенсі інтелектуально навіть. Дуже слабенько підготовлені люди. І цей бунт закінчиться тим, що у випадку успіху результатами цього бунту скористуються люди, які більш розумні за них. А люди, на жаль, сьогодні більш розумні за наших
абсолютно більшість патріотів, активістів, все це люди, які в державних структурах, це люди, які повністю впали на схеми корупції, да, перерозподілу грошей народних і крадіжки і тому подібне. Зрозуміло? Поки ви не станете розумніше за цими людьми, за цих людей, якісь бунти, вони приречені на те, що результат буде негативний. От все, про що я кажу. Саме тому українському суспільству запропоновано рішення у вигляді української національної армії. Повторюю, парамілітарна структура. Чому вона парамілітарна? Тому що українцям бракує дисципліни. Українцям бракує дисципліни. Це дуже недисципліновані люди. Вони дуже емоційні. Других таких емоційних людей я знаю, це італійці. У італійців, до речі, історично теж величезні проблеми з дисципліною і з боєздатністю італійського війська. Воно завжди було низьке. Зрозуміло, так? І ми зараз все це обговорюємо в стані фактичної війни з однією з досить могутніх держав світу – Росії. Тому мати слабеньке якесь військо за того, що у нас солдати занадто емоційними, я думаю, що це неправильно. Не знаю, погодитесь ви зі мною чи ні. Нам треба сильне військо. Сильне військо починається з справжньої дисципліни. Саме тому українська національна армія була запропонована як парамілітарна організація з чітким підпорядкуванням, з чіткою дисципліною, статутом, який треба виконувати. Не просто статут партії якоїсь, да, ось наші декларативні заяви. Ні, це статут, за невиконання котрого тебе може бути покарано, вигнано з лави і все, що завгодно. Тоді, тільки тоді, можна з цієї різноманітної публіки, небайдужих громадян, зробити справжню силу, яка здатна взяти на себе відповідальність за зміни в країні. Чи хтось зі мною не погоджується? Будь ласка, я пропоную всім моїм опонентам зараз просто поміркувати над моїми словами і сказати: ні, ти не прав, це не так. Це так, і ви це прекрасно знаєте. Це є залізна логіка. Саме тому парамілітарна. Ще одна причина, чому парамілітарна. Тому що таке зібрання громадян, така організація громадян, таке громадське формування, якщо хочете, можу так це назвати, повинно мати здатність бути швидко мобілізованою. У випадку чого? У випадку погіршення ситуації на фронті, у випадку активізації зовнішньої агресії на територіальну цілісність держави, у випадку виникання якихось нових очагів сепаратизму. Ви знаєте, Крим, Донецьк, Луганськ, це вже сталося. Цього не повинно статися знову. І розраховувати лише і виключно на силові органи державні України, ну, я, наприклад, в мене величезний скептицизм відносно їх можливостей. Величезний. Щось вони можуть зробити. Ну, багато чого вони зробити просто не здатні. Ну, за те, що вони самі по собі досить слабі організації. Вони сильні проти беззбройних нещасних людей, проти людей, які більш-менш трошки озброєні чи організовані, представники цих відомств, як МВС і СБУ, не всі, но як мінімум половина, кивають п'ятами дуже швидко, що вони тільки блищать. Розумієте? От. Для такого випадку, і для випадку, якщо в країні завдяки абсолютно некваліфікованому, бездарному, безграмотному менеджменту країни, який зараз відбувається, для багатьох це може непомітно. Хтось каже, так гривня ж начебто не падає і все таке. Ні, все йде до катастрофи. Всі, хто вивчають закони, я не знаю, економіки, соціології, вони прекрасно розуміють, що все це йде до катастрофи, що рано чи пізно наступить так звана розрядка. Ну, як правило, це буде колапс якийсь економічний і політичний, скоріш за все. Я вважаю, що ви, як небайдужі громадяни своєї країни, які люблять свою країну, не збираються нікуди уїжджати, не пакують там валізи, щоб чи що одразу чухнути кудись, да, як то кажуть, ви повинні бути до цього теж готові. І нічого нема кращого, ніж парамілітарна організація, членом котрої ви можете бути. Тоді ви чітко знаєте місце збору, ви чітко знаєте свої обов'язки, ви чітко знаєте свого командира, ви чітко знаєте, що ви будете
що буде відбуватися, що ви будете робити, де ви будете, може, ставати, я не знаю, може, світлофори погаснуть, треба стати на перехрестя, регулювати дорожній рух. Все, що завгодно може бути. Дітям, жінкам допомогти знайти якесь бомбосховище, ще щось. Розумієте, все, що завгодно може бути. Це краще робити у складі організації, яка вже розбудована. Вже всі між собою знають свої обов'язки. Кожний знає, що робити. Кожний знає свою відповідальність. Кожний вже вивчив, що таке дисципліна. Кожний вже вивчив, що таке логічне, критичне мислення. Ніхто не розказує казки про те, кому довіряти, кому не довіряти. Ніхто не відволікає увагу всіх інших на якісь сенсаційні статті в газетах чи ще щось. Зрозуміло? Сенс має в цьому? Є в цьому сенс чи ні? Як ви вважаєте? Я думаю, що є. Ця організація повинна бути надпартійною. І я це сказав з самого початку. Я сказав з самого початку, і наступив якийсь момент, коли командир 2-го легіону Юрій Заболотній це дещо розшифрував людям, тому що люди, може, від того, що немає зараз, може, такої зайнятості там по розбудові чи ще щось, і люди починають з пустого порожнього вже з'ясовувати, там, хто ташбаєвець, хто не ташбаєвець. Ще раз наголошую, ця організація, якщо вона стане виключно ташбаєвською, ну, в тому сенсі, ви розумієте, в якому, політичному, да? Якщо вона буде виключно ташбаєвською, це буде малочисельна якась, може, ну, струнка, да, може, міцна, але малочисельна організація однодумців. Ми не маємо права перетворювати на даному етапі історичного розвитку України це в таку організацію. Ми не маємо на це права. Тому ця організація є надпартійною. В неї входять ташбаєвці, в неї входять люди з руху нових сил, в неї входять люди там з правого сектору, багато людей підтягуються зараз і теж, ну, люди вагаються, люди вже опіклись раз, коли їх власні віддавали накази про їх фізичне знищення. Це дуже страшно, я вважаю, це дуже неправильно, це абсолютно неправильно. Так вбивається надія, так розвалюються хороші початки. Такого не повинно бути. Зрозуміло? Люди, які були в інших організаціях, дуже багато людей цікавиться, думає, розмірковує над тим, приєднатися чи ні. Це однозначно надпартійна організація. Ви можете, повторюю те, що я казав вже рік, повторюю зараз, ви можете залишатися в складі своєї політичної організації. Звісно, якщо це не партія регіонів, да, або не ОПОБЛОК. Ну, не може Юрій Бойко потрапити в нашу організацію, вже не кажучи про те, щоб займати будь-яку там ключову посаду чи ще щось. Неможливо це. Він ніколи в ній не буде, як би він не просився, не молився, не плакався і не каявся. Зрозуміло це, да? Медведчук не може бути в нашій організації. Аваков не може бути в нашій організації. Геращенко не може бути в нашій організації. Зрозуміло? Порошенко, ну кого ще назвати? Ви всі ці імена знаєте. Пашинський, там, всі ці люди не можуть бути в нашій організації. Вони себе скомпрометували. На їх злочини є докази. Тому вони не можуть бути в нашій організації. Але всі інші, будь ласка, ви в правому секторі, нема проблем. Ви в свободі, нема проблем. В свободі свої проблеми. Я знаю ці проблеми. В свободі саме справжній розкол. В свободі купка старих партійних членів цієї організації ніяк не може позбавитися тої спадщини, яка була прищеплена більшовиками. Незважаючи на націоналістичність і всі красиві гасла, ці люди не можуть жити без розборів. Ці люди, свободовці, до вас зараз звертаюсь, і ви, хто в курсі, ви всі прекрасно знаєте, що я кажу саме так, як воно є. Ці люди, ця групка людей, користуючись своїм положенням старих партійців, яких, звісно, ну, ніхто ж не вижене, і як, що з ними робити, не зрозуміло, да? Вони колотять у вас там всі ці нездорові процеси. І свобода зараз проходить через страшенну кризу. І ця криза, вона, її видно по засобам менеджменту, по якійсь подвійній позиції керівництва навіть цієї організації.
Бо треба і тих не загубити, і тих не образити. Я все це розумію. Но це неправильно. І це лише тому, і виключно тому, що в свій час свобода не зробила те, до чого додумались ми. Не виробила і не прийняла кодекс честі, який прийнятий у нас. Згідно кодексу честі, ти не можеш цим займатися. Ти не можеш розводити плітки, ти не можеш починати якісь інтриги. Якщо тебе хтось дуже сильно турбує, ти повинен, зобов'язаний звернутися до служби людських ресурсів. Якщо там зовсім щось тобі вже сильно так підозріло, і ти великий Шерлок Холмс, ти повинен не розслідувати це сам, а звернутися в Службу безпеки організації. На жаль, свобода це пропустила. Чому? Тому що люди, які формували свободу в свій час, в них просто не було такого освітнього рівня. Вони знали багато математичних та фізичних формул, вони прекрасно розумілися в геометрії, да, в якихось точних науках, ну, марксизм-ленінізм, там декому мізки запудрили. Але в менеджменті, сучасному політичному менеджменті організації, в них знання були фактично нульові. І ці люди побудували це по-аматорськи. І тоді, ще тоді, десятиріччя тому, вони заклали ці проблеми, через які ця організація проходить сьогодні. Тому і така кількість зрадників, тому і така кількість кар'єристів, опортуністів справжніх, які використовують свободу лише для того, щоб в вишиванці, а не в російському цьому кушаку, чи там, що, які там у них елементи одежі, прийти до влади, але по суті не відрізнятися від своїх так званих російських колег. Може, хтось на мене образиться, але коли людина становиться генеральним прокурором і починає зловживати своїм положенням, да, як Махніцький це зробив, і красти народні гроші, то він є, ну, таким же, як росіяни, батьки корупції в державних, якби, закладах колишнього Радянського Союзу. Зрозуміло? Такі в мене думки з цього приводу. Тому, друзі, коли ви з кимось спілкуєтеся, і ці люди починають вам розказувати, чому вони не можуть приєднатися до ОНА, слухайте їх уважно і вказуйте їм на абсолютну нісенітницю їх доводів. Тому що УНА не належить Ташбаю. Це надпартійна організація. УНА не є якоюсь сектою. Вона відкрита і в ній відкриті процеси. УНА не є якимсь збройним, протизаконним формуванням, як це хочуть нас в такому ракурсі виставити насамперед, зверніть увагу, росіяни. Чому росіяни? Тому що там є спецслужби, які є набагато більш, до речі, професійними, на жаль, ніж сьогодні СБУ. Там сидять дуже серйозні аналітики, які втручаються в політичні події різних країн світу, включно навіть Америки, да? І Великобританії, насамперед Америки і Британії, бо вони є бастіонами свободи і демократії у світі. І ці люди, ці аналітики вже звернули увагу на те, що в Україні поки що непомітно, поки що поступово розгортається якийсь рух, який дуже за своєю методологією і менеджментом не схожий на інші рухи, з якими їм до цього приводилося мати справу і з якими вони могли легко впоратися. Ось на що зверніть увагу. Зверніть увагу, що інформаційні атаки на Українську національну армію починаються, спонсоруються і підтримуються насамперед російськими джерелами. Чому? Тому що там сидять. Треба віддати те, що їм належить. Розумні люди, аналітики, і вони знають, що якщо цей рух залишити без уваги, якщо цей рух не спробувати скомпрометувати, звести на нуль, на нівець в свідомості пересічного українського громадянина, цей рух може стати самою величезною загрозою російським інтересам на території України. Бо цей рух є як україноцентричним, так і прозахідним. Це є рух людей, які хочуть розширити кордони сучасної християнської цивілізації до східних кордонів України. Для Росії це величезна загроза. Це набагато більша загроза, ніж люди, які
вишиванках проводять якісь більшовицькі паради під час Дня Незалежності і кричать про те, як відбудована армія, і про те, як весь світ з нами і проти Росії, і все це на слова. А на справі росіяни знають, їм треба взірвати якийсь склад, вони пішли його і взірвали. Їм треба вбити якогось політичного діяча, вони пішли, вбили, і Авакові і Геращенко навіть патрулі не виставлять, щоб перехопити, наприклад, вбивця Міни Акуєвої, да, або ще якогось. Вони з цими людьми, які посилають їх в ефірі, да, показують, які вони антиросійські, вони з ними швидко знайдуть загальну мову. З нами, з людьми, які отримали освіту від більш успішних суспільств, які отримали освіту, бекграунд від суспільств, які не займаються маячнею, вони знають, що з нами їм буде дуже-дуже важко мати справу. І тому, звісно, вони намагаються це, ну, як мінімум, допомогти знищити корупційному українському політикуму у вигляді там олігархів, які зараз мають владу в Україні. Вони навіть не соромляться не почекати пару днів, поки українські, начебто, джерела розкрутять якусь інформацію, а через 2 дні, начебто, логічно, да, це повторюється в російських. А вони форпостом виступають проти Першого національного українського конгресу, проти Української національної армії і всі їх продажні джерела. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Ті, хто ще думає, роздумує, доєднатися, не доєднатися, робити чи не робити. Далі, коли деякі починають розводити такі балачки, що Ташбаєву дуже легко керувати з Америки. Друзі, мені нелегко керувати з Америки. Мені побачити в Івану Бубенчику людину, яка не відповідає тому, щоб на нього робило ставку весь рух, раніше за інших, не так легко. Повірте мені. Мені дуже важко. Я повинен отримати дуже багато інформації. Я її повинен обробити. Це ще й відбувається тоді, коли я працюю повний, не просто повний, дуже довгий, великий робочий день. Коли в мене треба потреби сім'ї не на останньому місці, якби стоять, розумієте? І все інше. Це дуже непросто. На другому національному українському конгресі я обов'язково запропоную. Я думаю, вже багато людей заспокоїлося з цього приводу, бо дуже багато людей, ну не дуже багато, але досить активно вони обговорювали дуже важливу проблему для українського суспільства. Ця проблема полягала в тому, що Ташбаєв самозванець і визвався бути командиром закордонних частин Української повстанської армії. Так я обов'язково на другому українському національному конгресу запропоную розглянути кандидатуру альтернативі мені як командиру цих частин. Якщо ж, і тільки у випадку, якщо Конгрес не знайде когось, хто краще може впоратися з цими обов'язками, тоді я буду продовжувати виконувати те, на що я визвався, запропонував свої послуги і за що я несу відповідальність по сьогодні. От і все. Коли починають казати, що Ташбаєв в Америці, його ніхто не дістане, до речі, це була одна з умов, чому я визвався цим займатися і займати таку позицію в руці і в організації. І починають казати, ну він вас поведе на заклання, вас всіх будуть там пресувати, арештовувати, вбивати, катувати. Я хочу вам пояснити, що ціну людського життя я вивчив не на території колишнього Радянського Союзу. Я вам повторюю, що там я був, хоча, може, не самою там поганою людиною, але я був жорстокою людиною, бо я мешкав в жорстокому суспільстві, жорстоких людей. Цінність людського життя, розуміння цієї цінності мені подарувало західне суспільство. Спочатку німці, серед котрих я мешкав 3 роки свого життя, потім американці, серед котрих я мешкаю 22 роки свого життя. Я знаю цінність вашого життя. Це не просто красиві слова, бо деякі, коли почули рішення Першого національного українського конгресу, навіть деякі конгресмени вирішили, що це лише красиві слова. Деякі, хто прочитав статут, і особливо його частину під назвою Кодекс честі, вирішили, що це просто красиві слова. Ні, це не красиві слова. Те, що ми маємо на увазі, те ми і виконуємо. І мені люди, які пройшли процес
фільтрації, спокусами, да, перевірками і різними обставинами. Люди, які чомусь навчилися, люди, які дійшли до зовсім іншого рівня розуміння, вони є найціннішим, яке ні за які гроші не купиш, нічим не поміняєш і не заміниш. Життя цих людей, тобто членів нашої організації, я ціную більше, ніж за що. Тому я роблю заяви, які я роблю. Тому я роблю такі рухи, які я роблю. Зрозуміло? І я роблю все для того, щоб ви фізично не постраждали. Я роблю все для цього. Я веду все для цього. Но ви знаєте, що коли ви стаєте на стежку боротьби, все, що завгодно, може статися. Коли я приймав рішення в затишному своєму домі, приміщенні, яке знаходиться всього-навсього 5 миль звідсіля, в Фініксі, штаті Аризона, що я вийду на Майдан Незалежності, ви думаєте, я такий тупий, і я не знав, що в мене на спині буде намальовано мішень? Я це знав. Чи ви думаєте, що я думав, що весь Беркут розбігся? Чи тітушки всі кудись зникли? Ні, я знав, що можливо все, що завгодно. Я сподівався на найкраще. Так. Я сподівався на найкраще, але я знав, чим я ризикую. І так воно і сталося. Тому люди, які починають розказувати, що Ташбаєв ховається там в Америці, йому класно, а от нам буде погано, цим добрим людям я рекомендую просто зробити простий вибір. Або обрати шанс на безсмертя, або просто спокійно померти в своєму ліжку від поганої якості ліків і відсутності системи охорони здоров'я в Україні. Це може статися трошки пізніше. Або на вас наїде машина, за кермом котрої буде п'яний водій. Або ви отруєтесь смертельно від їжі, яку там у вас ніхто не контролює по-справжньому. Або ще щось може статися. Ну, розумієте, в першому випадку ви маєте шанс на безсмертя. В першому випадку ваше ім'я буде жити далі. В другому випадку про вас забудуть. Деякий час ще поносять квіти родичі там на могилку, а потім і це закінчиться рано чи пізно. І все. Вибір за вами. Гарантій вам ніхто ніяких не дає. Що ще? На цьому, в принципі, все. Якщо в кого є якісь конкретні запитання, я готовий зараз на них відповісти. І давайте ми обмежимо це до 30 хвилин, для того, щоб це не переходило, ну, на всю ніч, якби в сесію не зрозуміло. Зараз в мене 3 години 18 хвилин дня. Давайте це зробимо, ну, добре, 40 хвилин до 4 дня. В кого є якісь конкретні організаційні питання, питання по діалогії. Поки ви вирішуєте, які питання задати, я хочу зараз звернутися до командирів легіонів, ну, такої, якби, не дуже офіційній формі. Друзі, побратими, на жаль, ще нема у нас командира легіону жінки, ну, я впевнений в тому, що рано чи пізно таке станеться. Тому, побратими, я вас прошу розглянути, перевірити особистий состав, особистий склад легіонів і людей, які вже в складі легіонів 90 днів або більше, і яких ви пишете, що там виконуючі обов'язки чи ще щось, призначити їх вже на постійній основі. Ніякий не виконуючий обов'язки. Командир загону, командир курінь. Зрозуміло? Зробіть, будь ласка, це. Бо якісь у нас вічні виконуючі обов'язки. Я би з радістю деяких з вас вже перестав би якби офіційно писати або називати виконуючими обов'язками, але згідно нашого архітектурного плану я не маю повноважень вас призначати на постійній основі
або надавати вам військове звання, яке там рівне моєму, чи ще щось. Це може робити виключно Конгрес. Я думаю, що це здоровий глузд, і Конгрес буде незабаром, і Конгрес призначить вас вже на постійній основі. Це перше, що я хотів спитати і попросити. Тобто людей, яких ви продовжуєте писати, що вони виконуючі обов'язки, будь ласка, перевірте, якщо людина, легіонер, не обов'язково навіть на цій посаді, але легіонер вже більше ніж 90 днів, приберіть це тимчасово виконуючі обов'язки, тобто призначити людину вже на постійній основі. А що ще я хотів, поки ви вирішуєте, які питання задати? Що ще в голові крутилося? Ага, згадав. Продивився я зараз, як важко просувається справа розповсюдження інформації. Населення українське зараз досить хворобливо реагує на будь-яку агітацію, тому що люди мають упереджену думку, не вислухавши вас, не розібравшись, вони мають упереджену думку, що ви є представником якогось кандидата і намагаєтеся, як то кажуть, всучити якийсь шматок паперу, де розказується, який він там рятівник, да, захисник, і як він зробить, що всім буде і ковбаса, і паляниця, і все, що хочеш. Да? Я думаю, що на цьому етапі, після того, як люди вже приймають обітницю, і я загострюю вашу увагу, обітниця у кожного легіону є, вона може відрізнятися. У кожного легіону є своя особиста обітниця. Що таке обітниця? Той, хто плутає, що обітниця – це просто більш красивий переклад слова «присяга», він помиляється. Обітницю, я хочу, щоб ви розуміли, обітницю ви даєте самі собі. Да, перед строєм ваших товаришів, перед прапорами боротьби, у присутності ветеранів, справжніх українських військ, якими були лише виключно Українська повстанська армія. Ну ви цю обітницю даєте собі. Присягу ви будете давати організації. Присяга буде дещо пізніше, і присяга буде однакова для усіх. Текст присяги, будемо над цим працювати, а текст обітниці, наприклад, я навіть не маю жодного для цього відношення. Мені ніхто це там не надсилає на затвердження чи ще щось. Обітниця, текст обітниці – це справа внутрішня і особиста кожного з п'яти легіонів. Зрозуміло. Присягу ми будемо приймати пізніше, і я думаю, що зараз для покращення агітаційної боротьби нам треба шити форму, не просто кашкети, нам треба шити форму, офіційну форму, тобто по-радянськи це парадна форма, да? Посяденну форму. Нам треба, щоб людей відрізняло око українців, які проходять повз. Щоб вони бачили, що ці люди належать організації. Організації, яка носить уніформу. Ця форма буде прекрасною рекламою, прекрасним ідентифікатором, і ця форма, цей однострій, він буде привертати увагу. То, що він буде в кольорах і формах абсолютно українських і націоналістичних, це сумніву, якби ніякого сумніву відносно цього не буде. Люди, коли подивляться на людей в уніформі, вони одразу побачать, що це якась мілітарна, парамілітарна, но українська організація. І там вже буде відбуватися попередній відбір. Вату така форма буде лякати. А з ватою ми і так не хочемо, ну, просто втрачати час. Зрозуміло, да? А людей з Україною в серці, справжню історію України в серці, ця форма буде приваблювати. Цей однострій буде цих людей приваблювати. І якщо ви при цьому ще роздаєте якісь матеріали, звісно, я впевнений, що це буде працювати набагато краще, ніж ви в цивільній формі, нічим не відрізняючись від усіх цих проплачених агітаторів, будете стояти і намагатися донести звістку про Українську національну армію і про таке явище, як
Національний український конгрес. Дуже цікаво мені було читати враження однієї людини, яка в селі розповсюджувала інформацію, і як він пішов в сусіднє село. І люди йшли до церкви. І він вирішив, що коли люди будуть виходити з церкви, це буде саме зручний момент. Дуже цікаві враження людини. І дуже цікаво вона це описує. І цей момент перелому сприйняття, перелому свідомості, коли йому він відчував, що йому якось соромно там стояти, навіть пропонувати людям ці памфлетики, да, ці листівки. І ніякого він себе почував. І як люди відмовлялися, як люди проходили мимо. Ну потім один взяв, другий, третій. Потім хтось комусь щось там сказав, щось шепнув, щось там вичитав. І ті, хто пройшов повз, почали повертатися і саме просити. І він каже, наступив момент, коли я не встигав їх доставати. Настільки люди зголодніли до правди. Настільки люди затуркані цією дешевою популістичною агітацією, яка обіцяє золоті гори. Ви почитайте їх всіх. Вони обіцяють золоті гори, при цьому не помінявши себе і не намагаючись змінити людей навколо себе. Ми починаємо з себе. Ми починаємо з людей навколо нас. І саме тому ми йдемо правильним шляхом. І ті, хто каже, ой, ви здулися, ой, ви як Аранес. Ні-ні-ні. Аранес не порівнюйте. Хоча там правильні програми, правильна мета, правильно дуже багато що. Но щоб дуже швидко зібрати людей в Аранес, використовувалися на самі щирі і правильні методи. І саме тому РНС спіткало саме те, що і повинно його було спіткати. Що спіткає будь-яку організацію, яка подводить фундацію під свій майбутній будинок одразу з якимись тріщинами. То ти високий будинок на такій фундації не побудуєш. Він, коли воно тріскається, да, то будинок починає розвалюватися. А ми збираємося побудувати справжній хмарочос, сучасний, да, потужний. Тому ми витратимо на фундацію стільки часу, скільки треба. І в цьому немає нічого страшного. І розказувати про те, що ой, ще 5 днів, і ми не витримаємо, ще 5 місяців, і ми не витримаємо. Я повторюю, якщо через 5 років кандидатом в президенти з масовою підтримкою, дисципліновано, розумно, ідеологічно, монолітно народу піде чесна, справжня людина з наших лав, тоді, як то кажуть, я відчую, що, звісно, не зазря прожив це життя. І я скажу, це величезна перемога, що ми навіть підійшли до цього. І тоді, використовуючи те позитивне, що є в Конституції та законах України, ми переможемо цю олігархічну гідру. Я в цьому впевнений. Но все, продовжу, залежить виключно від нас і від нашого вміння позбавитися псевдологіки і раціональності, і тої маячні, якою ми займалися дуже-дуже багато років, яка призвела ні до чого. Єдине, про що треба думати, те, що я робив до цього, ті засоби, які я використовував до цього, те мислення, яке я використовував до цього, призвело ні до чого. То що треба зробити? Треба себе в цьому сенсі пересилити і поміняти. І люди до вас потягнуться, як самі побачите, як до свічок церкви. Дуже вам дякую за увагу. І щось я знову все перетворив в монолог. Так, ну в нас є ще півгодини. І пані Тетяна Зарян питає саму болісну проблему, яка на сьогоднішній день є. Яка буде моя порада, де, яким чином долучати, агітувати молодь України до руху ІУНА? Молодь України агітувати і долучати дуже важко, надзвичайно важко. Чому? Тому що молодь України, коли американський дім в Києві оголошує якусь подію, вони вишикуються в чергу, яка довжиною всю цю вулицю фактично. Я в тій черзі стояв, я цих людей бачив, з ними спілкувався. Молодь України в абсолютній переважності своїй хоче свою молодість не втратити заздря. І тому вони всі шукають, як поїхати, як уїхати. Молодь України можна підняти, я вважаю, лише через
сучасні засоби комунікації, тобто інтернет, YouTube, Facebook. І лише запропонувавши щось цій молоді, що їй буде дуже цікаво. І я впевнений в тому, що запропонувавши молоді сучасні частини сучасних курсів, якби університетів та коледжей західних країн, це молоді може бути цікаво. Це треба обов'язково розмішати в загальну учбову програму з критичним мисленням, з обов'язковою правдивою історією української держави. Коли молодь, я знаю, яким я був молодий, і всі нормальні люди це пам'ятають, коли ти молодий і ти знайомишся з героїчним прикладом людей, які жили до тебе, в тебе щось змінюється. В тебе проходиться байдужість, і це споживче відношення до життя. Ти хочеш продовжувати те, що вони розпочали. Ти хочеш це довести до логічного кінця. Ти себе уявляєш на їхньому місці і думаєш, постійно думаєш, як би ти вчинив. Якщо ми це запровадимо, а я повторюю, це насамперед повинна бути програма онлайн університету від Національного українського конгресу, наприклад, да? Це підтягне інтерес до цієї організації молоді. Поки що дуже важко. Є окремі особистості, які, якби, скажімо так, мають таку досить нестандартну поведінку, і вони залишаються дуже небайдужими до політичних процесів, і вони долучаються, але їх дуже мало. На жаль, молодь загубила цікавість молоді оціми пустими, пустопорожніми, по результату фейковими, патріотичними закликами, виступами і всім, коли молодь реагувала, молодь приходила і закінчилося все нічим. Є чому повчитися у наших, якщо їх можна так назвати, політичних конкурентів. Це ВО «Свобода». І зразок, що є зразком в роботі з молоддю, я вважаю, це Азов з їхнім національним корпусом. І у них є підрозділ національного корпусу, який працює виключно з молоддю. Це не просто інтернет, ресурси вони використовують. Вони саме організовують зустрічі з молоддю, вони організовують класи, навчальні класи з молоддю, вони організовують різного вигляду змагання. А ви знаєте, молоді люди дуже люблять приймати участь у будь-яких там виглядах змагань. Вони дуже грамотно це поставили. Я думаю, що в них треба повчитися, прийняти досвід і почати це застосовувати. У нас поки що залишається величезна проблема в нашій організації – це правильна розстановка кадрів. Ще занадто мало людей, щоб остаточно якби людей затвердити на тих позиціях, на яких вони можуть принести максимальну користь. Ми поки що ще притираємося і навіть одне до одного придивляємося, хоча деякі з нас знають одне одного вже не один рік. Розумієте? Це все воно пройде поступово. І я думаю, що ми вийдемо. Бо такі організації, як Азов, загартовані бойовими діями, правий сектор загартований бойовими діями, Свобода загартована багаторічною політичною діяльністю і бойовими діями, вони якби на цей рівень вийшли. Ми на цей рівень ще не вийшли, ми ще в стадії розвитку, дуже повільно, тому що, я вважаю, ми вибрали правильний путь, а він саме тернистий. Він без обіцянок раптового щастя або безмежної халяви, розумієте? Тому він досить важкий в українському суспільстві, з українським менталітетом, але він правильний. Тому ми до цього прийдемо. І так, питання фінансування теж не саме останнє. Да. Коли є гроші і можна найняти людей, які просто відпрацьовуючи свою зарплату, будуть їхати і займатися цією, повторюю, корисною досить діяльністю, це зробити набагато легше. Я погоджуюсь. Як ви ставитеся до створення незалежних профсоюзів? Абсолютно нейтрально і не бачу... Чим ці профсоюзи зараз можуть допомогти, або яка від них користь. Профсоюз фінансується членом організації, тобто профсоюз – це додаткове ярмо
на шиї людей, які працюють, заробляють гроші. Які інтереси цих людей, ці профсоюзи зараз здатні відстояти, я не бачу ніяких. Профсоюз може мати свою позитивну роль лише виключно тоді, коли ми розбудуємо функціонуючу капіталістичну модель економіки. Тоді профсоюзи можуть грати свою роль, і повторюю, вони грають досить маленьку роль в сучасних, якби, капіталістичних країнах. Досить маленьку. А проблема ще не в тому, що вони грають маленьку роль, а проблема в тому, що ви інших профсоюзів, ніж фейкові радянські профсоюзи, ви інших навіть не знаєте. І не знаєте навіть їх функцію справжню, і як вони повинні, які відносини в них повинні бути, як з суспільством, так і з державним апаратом. Тому піднімати це питання, я не знаю, я думаю, що це все одно, що обговорювати з племенем Папуа-Нової Гвінеї, коли вони жарять на вогнищі, смажать одного з своїх ворогів, якого вони вбили там вчора в бою, з ними розмовляти про те, які колонії ми будемо будувати на Марсі. Я думаю, що це майже одне і те ж. Я би не заморачувався цим питанням до того, як в країні не розбудована сучасна капіталістична економіка. А сучасної капіталістичної економіки без правової держави, без однакових законів для усіх, без жорстокого переслідування порушників законів, однаково для всіх порушників законів, не буде. Тому не розумію, чому ми повинні обговорювати крок номер 27 до того, як ми зробили попередні 26 кроків і не закінчили їх. Я тут подумав, в мережі була інфа про акцію на би кандидата ниткою, суть якої синьої ниткою, галочки. Я бачив цю інформацію, ну, п'ятирічний рівень, я повторю. П'ятирічний рівень. Ідіть і не голосуйте не за кого. Ви не можете зрозуміти, ви ще якась, от у багатьох людей якась по інерції ви якось так думаєте. Я сказав, ці вибори вже програло українське суспільство. Що не зрозуміло? Дозвольте мені ще раз нагадати і довести мою думку до тих, хто це не може зрозуміти. Ці вибори українське суспільство, український народ, українська нація вже програли. Чому? Тому що змарнували попередніх 5 років. За попередніх 5 років ви не стали тим монолітом або двома-трьома хоча б шматками моноліта, який справді протистоїть олігархам та їх ставленикам. Ви їм не стали. Ви є абсолютно різноманітним натовпом громадян, які між собою лаються з будь-якого приводу. Ось що ви добилися за 5 років. Ви змарнували ці 5 років. Ви засунули їх у дупу. Тому ці вибори ви вже програли. Немає значення, за кого ниточкою, чи голочкою, чи чорнилом поставлять де цю галочку. Немає значення. Ви програли вже. Немає кандидата, який має вашу підтримку, який в абсолютній з вами синхронності відносно своєї політичної програми, який і ви, і він знаєте, що ви будете робити наступним кроком після його перемоги. Ви нічого не знаєте. Ви повинні зараз зупинитися і подумати про те, людина, якій ви симпатизуєте на цих виборах, наприклад, у когось Зеленський, да, у когось Голосний, у когось там Смішко. Ви яку участь будете приймати після того, як він стане президентом? Ви з ним це обговорили? Є алгоритм прописаний вашої взаємодії, коли він нарешті стане президентом? Я вам скажу більше, нема такого. Нічого такого нема. І він туди пройде, помаше вам ручкою, і ви будете ковтати наслідки своєї дурості знову. І ви будете жити, як вам вказують. Не так, як ви хочете, а як вам вказують. Отак ви будете жити. І все, будете платити розмитнення, якщо вам хочеться українські номери на машині мати. Будете з посилок віддавати барщину, да, і оброк. Будете своїй праці віддавати 55% того, що ви заробили. І будете роздивлятися, з якої сторони прийдуть рейдери, і це у вас заберуть, якщо ви станете досить успішним. Розумієте? От і все. У вас немає взаємодії, у вас немає загального плану, у вас немає чіткого алгоритму, що ми робимо, за чим, як, які терміни і яку в цьому ви приймаєте участь. У наших кандидатів, які, я сподіваюся, через 5 років підуть бюлетні,
за нашою широчайшою підтримкою такий алгоритм буде. Ви будете чітко знати, що ви робите, коли ви виходите на вулиці, щоб підтримати вашого молодого президента, тому що реакція у вигляді державних службовців буде проти нього і буде саботувати всі його рішення, і буде намагатися звести все це на нуль. І він з вашою підтримкою може їх здолати. Сам він не здолає, і ви самі без нього теж не здолаєте. От і все. З того, що я вам зараз сказав, що у вас з голосним? Алгоритм є? Чи він їздить по Британіям там, і зустрічається старими придунами з їхнього парламенту? Нічого у вас нема. У вас той самий 5-річної дитини підхід до цього питання. У вас ті ж самі граблі, вже я бачу, вони стоять. І ви розбіглись і вже біжите на них. Я вас попереджую. Зупиніться, притормозіть. Вже все. Помахайте ручкою цьому кандидату. Він нічим не відрізняється. Це нація маленьких Порошенків, вам же чітко сказано було. Не вигартували ви інших сорт людей за 5 років. Не вигартували ви. Скільки було розмов, що прийдуть атошники, наведуть порядок. Не стали ці атошники другими. Вони такі ж самі, якими були, такими залишилися. Ворота можуть зняти, вкрасти. А додому прийдуть і схилають голову перед несправедливістю. Бо там одна мужність треба на фронті. А тут треба щоденна громадська мужність. А це зовсім інша мужність. Зрозуміло? Над цим подумайте. І всі ці балачки ніточкою, чорнилом підтасувати, затасувати. Вони не мають. Я не піду на вибори, наприклад. Я на них не піду. Я просто не з'явлюсь. Ніякого бюлетня опускати не буду. Я продивився на всіх, хто має реальний шанс. І жоден з них не має честі мати мою частинку влади. Я їм її не довірю і не дам на цих виборах. На наступних, дасть Бог, дам. Добрий день, Рустам. До кого можна звернутися в Тернополі, щоб вступити до лав УНА? Дякую. Звертайтеся в Тернополі до командира 1-го легіону, пана Романа Білінського. І в Тернополі, я сподіваюся, пан Роман незабаром призначить командира тернопільського загону, тому що позиція зараз вакантна, як я розумію. Можна дати обідницю, не будучи фізично. Не думаю. Ну, можна її зробити за кордоном. Можна зняти це і передати відео. Я думаю, що це не проблема. Навіщо пропонувати переобрання командира закордонних частин УНА на другому конгресі? Не УНА, а УПА. Як на мене, це помилка. Більшість вже обрала Бубенчика, що було системною помилкою першого конгресу. Потрібен інший механізм. Ніяке переобрання на ближайшому майбутньому. Ну, з одної сторони, я з вами погоджуюсь. З другої сторони, я хочу, щоб люди все ж таки визначилися, зрозуміли. По-перше, люди повинні зрозуміти, це ж не просто так буде пропонуватися. Пропонуватися буде не запустити процес переобрання, що було б справді помилкою. Буде запропоновано запропонувати альтернативу, запропонувати іншу особистість, яка може це зробити. А критерії, якби кваліфікації, їх ніхто не відміняв. Людина повинна розумітися в військовій справі, людина повинна бути освічена політично, зрозуміло, що патріот України. Людина повинна розумітися також в засобах спецслужб та теорії конспірації. Людина повинна бути недосяжна для уряду Росії або України, якщо такі уряди вдруг зроблять якийсь запит на репатріацію, да, там, якусь там переміщення чи ще щось. Наприклад, я отримав політичний притулок від українського уряду в 90-х роках в Сполучених Штатах Америки. Це перше. По-друге, доказано, що той же самий український уряд намагався мене фізично знищити в 2015 році. Тобто для американців це, якби воно ясно як божий день, що з 96-го року по 2015 рік відношення до життя громадянина в Україні не змінилося, тому мене просто навіть перемовини про мою депортацію з Сполучених Штатів в Україну, наприклад, вони просто неможливі. Вони просто неможливі. Всі прекрасно розуміють, що я є
політичним дисидентом до корупційної влади в Україні, і ніхто мене їм не видасть. Те ж саме стосується Росії, тому що я є досить твердим супротивником їхньої агресивної політики, їхньої ментальності, їхнього відношення до інших країн. Знаю все це не просто там по слухам, а сам перебував ще під час Радянського Союзу серед цього середовища, прекрасно в цьому розуміюся, тому ці дві країни, ну а інші там, Узбекистан чи Білорусі, чи хто вони взагалі ніяких, якби навіть і прав не мають мене кудись там намагатися викликати, і ніхто мене їм не віддасть. Тобто для того, щоб ставити командира такого підрозділу, треба бути впевненим в тому, що до такого командира ці люди добратися не можуть. Якщо до мене, наприклад, навіть можуть добратися там дещо росіяни, українці офіційно до мене добратися взагалі не можуть. Я маю на увазі ці так звані правоохоронні структури України, тому що їм заборонено вести будь-які спецоперації на території країн НАТО. Це домовленість існує досить давно вже, декілька десятиріч. А якісь таємні операції, це треба їм тоді якийсь кримінал, якби, до цього долучати. Ну, скажімо так, з кримінальним світом в мене теж є якесь своє там героїчне минуле в 90-ті роки, і це теж не так просто на порядочну, навіть по кримінальним поняттям людину знайти тих, хто піде на якусь там мокру, негарну справу. Плюс я мешкаю в суспільстві і на території, де всі люди озброєні, поліція місцево попереджена, місцеве управління Федеральної бюро розслідувань ФБР попереджена про небезпеку, яка мені може якби бути. Я озброєний, я навколо себе роздивляюся, моя сім'я теж розуміє, як користуватися зброєю в будь-яких виключених ситуаціях. Тобто, ну, умови для захисту, для недоступності, що просто прийдуть і арештують лідера, як це вони звикли, вони практично виключені. Тобто людина, яка може претендувати, скажімо так, на таку позицію, вона повинна мати фактично такі ж кваліфікаційні дані. Якщо в нього їх немає, то який сенс ставити командиром людину, яку завтра прийдуть, заламають руки, да, і сховають якийсь підвал, і більше його ніхто не побачить. Я думаю, що зрозуміло. Так що, так, я запропоную, щоб пропонували альтернативу, щоб ніхто не думав, що людина от визвалась і все, і я вже там пожиттєво і все таке. А якщо альтернативи не буде, то я готовий продовжувати виконувати свої обов'язки. От і все. Так що я не думаю, що це помилка. Проводити вишкіл пластунів для молоді. Так, я з цим погоджуюсь, а взагалі в майбутньому я хотів би навіть, як це можна сказати, зробити навіть роди військ для молоді, якщо так можна. Тобто, щоб були пластуни, наприклад, були скаути і були кадети. Кадети – це моряки майбутні, да? Пластуни – це, наприклад, армія, скаути – це, наприклад, військово-повітряні сили, чи там морська піхота, чи щось таке. Щоб серед них було здорове, якби, competition, тобто змагання, да? Краще. Щоб були якісь, я не знаю, призи, які щорічно вони переходять до того саме бренчу, тобто або до пластунів, там в тому році пластуни виграли, да, там, на змаганнях якихось всеукраїнських, в тому році скаути, там кадети показали всім, як це треба робити. От, я думаю, що це було б, ну, дуже конструктивно і дуже правильно. Це в планах. Поки що повторюю. Якби в мене була змога просто, знаєте, не працювати так багато годин, то і процес пішов би швидше, бо я би дуже швидко почав би натискати на, скажімо так, пульт управління менеджменту організації. Ну, на жаль, в мене дуже обмежений час, і ще треба знайти собі сили, щоб сфокусуватися, вивчити питання, зробити правильний, якби, висновок, прийняти правильне відповідальне рішення. Важко, важко.
Так що, ну, кожен робить те, що може, правильно? Так що ми всі гуртом якось все одно до цього дійдемо. Ідей, багато ідей, я думаю, гарні, непогані. Дасть Бог, дасть Бог. Так що я пропоную зараз, як я сказав, ще раз доведіть до відома командирів легіонів. Я можу потім їм повідомлю особисто кожному. Ті, хто має якби статус виконуючого обов'язки, але більше ніж 90 днів, тобто випробувальний строк в легіоні, є легіонером, цих людей прибрати цей виконуючий обов'язки, а не щоб вони вже були на постійній основі. І нам треба зараз розшукати ательє, розшукати майстрів, які будуть конкретно шити уніформу, шити однострій. Зразки на когось ми знімемо мірки і, я думаю, придбаємо в Сполучених Штатах Америки. Цей зразок треба буде потім їм зробити з нього викройки, да, і за цим фасоном знайти матеріал якісний і розшивати це все. І люди повинні, на вулиці цих людей повинні впізнавати вже здалека, як то кажуть. Зрозуміло? Я думаю, що це наступний етап, який треба робити, і вже не кажучи про те, що саме в цьому однострої треба приймати присягу. В Сумах молодь збита в різні групи, вроді патріотичні, спортивні, але ні з наторговлю, наркоторговлю, ні з ігровими ніхто не бореться. Хтось збирав молодь, щоб направляти дисфункційні та фейкові дії. Ну, пан Стас, ви там знаходитеся, вам і карти в руки, як то кажуть. Продумайте якусь методику, да, якийсь алгоритм, як залучати молодь. Може, на вашому прикладі навчаться всі інші. В інших, ну, областях, в інших легіонах. Це велика проблема. Це велика проблема. Я ж кажу, ми не брешемо, ми не обіцяємо якісь золоті гори, ми не ніколи нікого не будемо заманювати, ми ніколи не будемо казати, от йдіть до нас, і тоді вам всім пооткривають американську візу, ви поїдете вчитися там в Стенфорда чи в Гарвард. Ми ж таким займатися не будемо. От. Тому треба, щоб молодь бачила, що ми різні. Коли молодь побачить, що ми відрізняємось, тоді у молоді буде цікавість. Нам треба почати, якби, відрізнятися на фоні інших. Добре, друзі, я не бачу більш ніяких конкретних запитань. Бачу якісь теорії тут конспірації, що Британія зацікавлена українськими активами та все таке. Ну то кожен бавиться, як йому подобається. Далі, пані Люсі каже, що якщо не йти на вибори, бюлетень використають в своїх цілях. Ні, це неправда. Ви повинні бути там, фізично присутніми, ваші паспортні дані і ваш підпис. Те, що вони візьмуть і від вас напишуть, вони не знають, чи може ви в цей момент десь в іншому місці вже проголосували. І коли виявиться два бюлетні від однієї тієї ж людини, буде скандал. Тому цим займатися вони не будуть. Но вони будуть використовувати так званих бюджетників, да, які отримують зарплату з ваших грошей, з бюджету державного. Вони це будуть використовувати, вони будуть підкупати тупо. Вони будуть намагатися, щоб громадські організації, ті, хто організований, да, вони вже там, в них є керівництво, і керівництво може просто сказати тупо, от ми йдемо всі, голосуємо там за Юлю, да, або за Петю, або за Грицю, або за Кицю. Зрозуміло, да? Повторюю, офіційно, ну, від Ташбаївського руху, як політичної організації, ніхто вам не забороняє голосувати за кого ви вважаєте потрібним. Я просто довожу до свідомості багатьох і пропоную, але не закликаю, не голосувати, не віддавати свою частинку влади, якщо ви не бачите
достойного кандидата. Я достойних кандидатів не бачу, на жаль. Тому я нікому свою частинку влади давати цього разу не буду. І я думаю, що правота цього тезису буде, на жаль, підтверджена буквально через рік президентства людини нової, якщо президент зміниться. Якщо залишиться той же самий, то ну, майже нічого і не зміниться. Все буде, як воно було і при Юлі, і при ще будь-кому випускнику, да, інститутів брехні. Ну, наша справа не рахувати, скільки там секунд залишилося до краху. Наша справа до цього краху готуватися і бути максимально готовими, коли час проб'є. От і все. А сидіти, труситися і рахувати, пальці загибати, скільки там секунд, чи хвилин, чи днів, чи місяців залишилося, то це від біди не відворотить. Олександр Трухан питає: Рустам, ти ідеальний командир, це не комплімент, а аналіз і вивод. Одне мені тільки не зрозуміло. Навіщо проводити друге зрозуміло? Ти хочеш ворогу видати свої ідеї, щоб їми користувалися. Ще раз зачитую, тому що пропав зв'язок. Олександр Трухан питає мене. Каже: Рустам, ти ідеальний командир, це не комплімент, а аналіз і вивод. Ну, Олександр вчить українську мову, дуже добре, ну, багато русізмів, ну, він як може, я так розумію. Одне мені тільки не зрозуміло, навіщо проводити другий конгрес? Зараз я поясню. Де буде програма презентована, яка ніяк не буде впливати на політичне життя України? Тому що ти вже робиш розрахунок на нові 5 років. Цій боротьбі, що зараз іде, ти чомусь здався. Оце мені ніяк не зрозуміло. Ти хочеш ворогу видати свої ідеї, щоб їми скористувалися? Ні. Другий конгрес проводити треба не просто тому, що настав час його проводити, а треба і справді розглянути, затвердити політичну програму, бо це є головною фундацією розвитку будь-якого політичного руху. Треба зробити деякі організаційні моменти, наприклад, висунути альтернативу моїй посаді, затвердити на посадах командирів легіонів, які своєю працею, самовідданістю доказали, що вони гідні цих посад. Це Конгрес може зробити, ніяк не я. Нам треба оголосити, що батальйон ОУН та ДУК правого сектору є законними збройними формуваннями на території України згідно Конституції України, що не було зроблено корупційним урядом, звісно, під впливом Кремля в Україні, і деякі інші організаційні питання. Звісно, що політична програма – це головне. Що будуть красти? Вони вже ідеї красти не будуть, вони можуть красти їх, коли будуть наступати наступні вибори. Но проблема їхня буде вже в тому, що всі вже будуть добре розуміти авторство цих ідей. Якщо ми ідеї ці викладаємо після виборів, чому я якби затормозив зараз публікацію частин програми, тому що зараз йде передвиборна боротьба, і ми нарахували вже як мінімум два випадки плагіату того, що пункти програми, яку я публікую, почали використовувати інші, на жаль, прокорупційні політичні сили. Я ж кажу, мені не шкода, тут нема справи в тому, що якийсь роялті я повинен за це отримувати, да, якийсь патент оформлювати, авторські права, а справа не в цьому, аби воно йшло на користь суспільству. Воно не піде на користь суспільству, якщо ці ідеї візьмуть, пообіцяють, а потім розмиються. І люди тільки будуть... Ну, що відбувається з людьми, які занадто емоційні, і в них трошки менше, якби, логічного мислення, ці люди почнуть в цих ідеях розочаровуватися, помилково думаючи, що ці ідеї не здійснені. Зрозуміло? Тому це в цьому є небезпека. Не в тому, що хтось там, знаєте, зажав свою миску каші і не хоче з кимось поділитися. От. І після виборів ми будемо публікувати продовження і повністю опублікуємо всю програму. І єю вже в цій боротьбі скористатися ніхто не зможе. Тут настане інтересний момент. Тут настане момент, коли новому президенту або старому новому президенту прийде час діяти. І тут ця програма може, до речі, цій людині, якщо вона є, має якусь порядність, ну, зрозуміло, що старого, нового тут про порядність мови йти не може,
деяких близьких теж його конкурентів теж, але є пару кандидатів, які все ж таки якби не зрозуміло рівень порядності цих людей. І ця програма може цим людям, до речі, допомогти. Тупо допомогти. Вони можуть знайомитися з деякими пунктами і намагатися ці пункти запровадити. Також потім буде зміна складу Верховної Ради. На жаль, вона знову буде замовна, проолігархічна. Ну, може, там якісь свіжі сили зайдуть, і теж вони можуть озиратися, скажімо так, на нашу програму і брати щось корисне нашої програми. Вибачаюсь. Hello. Є, WhatsApp. Окей. Oh, it's not the instrument cluster, it's ECM unit. It's a computer, onboard computer. Okay, so what is it? Okay, but it's in the shop right now, or you put it in the street again? All right, guys, do whatever you need to do. I mean, you can change cluster, you can change computer, and sooner or later it's going to take care of things. I'm sure it's ECM module, which is behind the cap holder, central console. Okay. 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 Thank you. Bye bye. А, проблема, проблема, проблема. Ну, добре. Тобто, дайте я зараз тюнінгуюсь, да, назад на тему нашої розмови. Тобто, це може допомогти якимсь прогресивним політикам. Цей плагіат, якщо його можна так назвати, він буде корисним для українського суспільства. Ну, я дуже маю великі сумніви, що це відбудеться, тому що після затятої передвиборної боротьби наступить просто, ви знаєте, да? Вони будуть гуляти, веселитися і радіти тому, що отримали. На жаль. Коли ми це опублікуємо одразу після виборів, потім, коли більш ширше і ширше, скажімо так, маси населення будуть з цим знайомитися. І одним з пунктів нашого просвітницького, якби, процесу є обов'язкове ознайомлення, розуміння, навіть критика і свої зауваження відносно програми. Бо якщо люди не читають програму, а ходять, голосують за президентів, тому що їм подобається їх зачіска, чи що вони хазяйственники класні, чи що англійською розмовляють, то ви розумієте, що це, ну, рівень п'ятирічної дитини. Треба знайомитися з програмою і розуміти, як і коли ця програма буде виконуватися. Бо це, ну, відповідальність політичної організації або, наприклад, президента виконувати свою програму, яка була задекларовано. От. І багато людей, по-перше, зможуть з нею ознайомитися до наступних виборів. 5 років – це досить такий великий строк. Друге, по цій програмі ми будемо готувати своїх кандидатів майбутніх, яких потім ми будемо і праймери свої проводити внутрішні, і все. Ми все одно дійдемо до єдиного народного кандидата від Українського конгресу. Там Національного українського конгресу, який він буде там по черзі, наприклад, від лав УНА, від організацій, які входять в УНА. Я думаю, що ми, я сподіваюся, якщо ми будемо працювати конструктивно, ми дійдемо до того, що всі, хто входять в лав УНА, прийдуть не тільки військово-громадська єдність, але також в єдність політичних поглядів. І це тільки зміцнить позицію цих кандидатів, тому що Олександр, подивись зараз, і всі інші подивіться зараз. Ми, як знаєте, у нас кого ми зараз нагадуємо? От я вам розказую, кого ми зараз нагадуємо. Ми зараз нагадуємо школяра, який знайшов 200 гривень купюру, да, і заскочив крамницю,
за півгодини до того, як магазин зачиниться. І мічиться, не може собі з'ясувати, що ж на ці 200 гривень саме краще було б купити. Ви розумієте, про що я кажу? Ось що зараз відбувається з вами, з іншими, з українським суспільством. А купляти нема чого. Ну, магазин такий галімий, знаєте, радянський, наприклад. Нема чого купляти. Там пусті полиці, там синя курка, да? І осетрина, як це було в «Мастері Маргарити», другої свіжості, да? На що Волан, да, диявол сказав, немає, є свіже або не свіже, немає ніякої другої свіжості чи третьої. О, розумієте? Ось на кого зараз ми схожі. Ми повинні зробити так, ти повинен зробити так, щоб через 5 років цього не було в ситуації. Щоб ніхто в останній момент не бігав і не вишукував, Боже, на кого ж, в кого ж мені вкласти ці мої нещасні останні копійки. Зрозуміло? Так що я думаю, що тільки так. Це є стратегічний план, я його ні від кого не ховаю, але тільки так. Якщо ж ні, то тоді, може, я не знаю, це суспільство тоді не достойне кращого життя, якщо воно складається з окремих своїх членів, і ці окремі кусочки, які повинні стати металевими і вишикуватися відносно магнітних полюсів, вони так і залишаться такими, я знаю, засохшими соплями. То, може, тоді ці люди і справді недостойні кращого життя, якщо вони через себе самого переступити не здатні. Сподіваюсь, що відповів на твоє запитання. Якщо людина приймає обітницю, вона зобов'язана виконувати накази, чи обов'язковість виконання наступає після присяги? Я думаю, що після обітниці треба виконувати накази, бо ви обіцяєте самому собі бути легіонером, слухати своїх командирів, не підчинятися кремлівським та прокремлівським вказувачам того, як вам жити. Так що це повинно бути абсолютно свідоме бажання виконувати наказ. До речі, в статуті прописано, ви повинні виконувати статут. А виконуючи статут, ви повинні виконувати накази. В статуті прописано момент, обов'язковий момент, який будь-кого може настати, коли ви відчуваєте, що ви не можете виконати цей наказ. Там чітко все прописано, як ви повинні діяти в цьому, якби, в такий момент. Чітко прописано, що ви повинні робити, чітко прописана ваша відповідальність, якщо ваше рішення, ну, буде визнано неправильним. Після присяги, то зрозуміло, що навіть питання такого не стоїть. Чи поверне ваша програма частку власності колишнього СРСР? Пан Олександр, оці майнові питання, вони так, ну, дуже багато людей, які, скажімо так, мають претензії на те, щоб бути політичною елітою України, на жаль, вони розмінюються на якісь тліосочні, ну, серйозно кажу, якісь тліосочні питання. Якісь питання, ну, городні, да, там, мішок картоплі туди, мішок картоплі туди. Яку частку власності колишнього СРСР ви збираєтеся повертати? Якщо вам невідомо, золотий запас Радянського Союзу отримала Росія. Я вважаю, це було величезною помилкою, але це йшли на це керівники Української СРСР, да, для того, щоб отримати панування в власній країні. Вони тупо купили, коли вони в Білорусі все це підписували, вони тупо купили право на царювання тим, що вони віддали ту частину золотого запасу Радянського Союзу, яка за працю та страждання українців належала українській нації, вони віддали і росіян. Це закінчилося купонами, гіперінфляцією, пам'ятаєте, і втручанням Міжнародного валютного фонду, міжнародних банків розвитку для того, щоб стабілізувати ситуацію з валютою в Україні. І потім вже своєю працею і продажем, на жаль, грабіжницьким навіть продажем своїх природних ресурсів Україні вдалося встановити якийсь більш-менш валютний, цей золотовалютний еквілібріум своєї економіці. Розуміло? Що ви збираєтесь повертати? Цей золотий запас? Його треба забрати у Росії. Яким чином ви збираєтесь у русських щось забирати? У русських щось забрати можна лише силою.
Де ви візьмете силу, щоб щось забрати у росіян? До того ж, це скажена нація, якщо ви не знаєте, це нація, яка здатна об'єднатися навколо самої дебільної ідіотської ідеї. Це люди, які будуть їсти хробаків, гусениць, жуків і обдирати кору з дерева і робити з неї собі київський торт. Якщо треба, це для перемоги. Це, ну, хворі на голову люди, яким повоювати в якесь задоволення. Вони чим більше людей втратять, тим більше героїчні вони себе вважають. Ви збираєтесь з цими людьми воювати за що? За нашу частину золотого запасу українського? Я думаю, що фокусуватися треба на інших питаннях. Треба фокусуватися на питаннях запровадження сучасної капіталістичної моделі економіки в Україні для того, щоб зробити її могутньою державою з претензією на супердержаву. Обов'язково відновити ядерний потенціал. Обов'язково. Треба зробити все дуже просто. Все дуже просто. Треба зробити так, щоб мешканці Криму плакали, що вони не в Україні. Треба зробити так, щоб мешканці Росії стояли в трьохдобовій черзі в українське посольство для того, щоб поїхати в Україну на заробітки. От коли ми це зробимо, побачите, все інше вирішується дуже просто. Дуже просто. Ось на чому я впевнений, треба фокусуватися. А коли ви починаєте, коли я чую слова майно, оформити майно, майно не оформили. Я чую мешканців комунальних квартир, які не розуміють, що таке капіталізм, які не розуміють умови не того, щоб країна розквіла на 5 років, а потім знову мідним тазом все накрилося, а щоб ця країна квітнула, квітнула, розвивалася, розвивалася і поглядала вже по сторонам, може десь треба згадати, що Кубань, може, це Україна. Розуміло? Ось як треба. А коли думають тільки за майно, і аби не було гірше, і оце майно треба оформити, і оце майно, воно наше, от майно, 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 і ні-ні, нікому не продамо, тільки в рент будемо здавати, то ви закінчите ні з чим. Це я вам обіцяю. По законам економіки. Після виборів буде ефективніше і корисніше. Зараз люди любу інформацію сприймають як передвиборну. Згоден, згоден. Ну, добре, люди добрі. А на 13 хвилин я трошки довше це зробив. Ну, зробили все згідно якби плану. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, мої роз'яснення багатьом допоможуть. Сподіваюсь, мої роз'яснення ви будете використовувати як якусь просвітницьку зброю під час дискусій з вашими однодумцями, які є однодумцями відносно кінечної мети, да, результату, але не є однодумцями відносно алгоритму, як до нього дійти. Я сподіваюся, що це вам допоможе. Це допоможе іншим людям, хто коливається, хто не впевнений. Я думаю, що все буде добре. Все стратегічно, все воно якби продумано правильно, і тепер тільки справа за нами. Справа за нами. Кожен повинен сам себе питати, що сьогодні я зробив для того, щоб наблизити цей момент. І запам'ятайте, в нас не ще аж 5 років. Так може думати тільки людина, яка є поганим хазяйственником. Так може думати тільки людина, яка от зараз схопитися за цей, знаєте, шматок, да, ось це, ось, ні, нас лише 5 років, нас лише 5 років, нам треба встигнути, нам через 4 роки ми вже повинні мати фактично єдиного кандидата, який, як криголам, повинен йти на цю систему з нашою підтримкою, не 200 людей, не 5 тисяч людей, а пів країни повинні його підтримати, нам до цього треба дійти. І тоді ми це все зламаємо з самим цивілізованим, найменш якби кровним шляхом, з унеможливості Росії втручатися в ці процеси, тоді ми це зробимо. Інакше все. Інакше. Тоді ви залишите це своїм дітям та онукам. А їх воно 80% дивиться, куди поїхати, щоб не марнувати своє життя. Дякую за увагу.